Розвиток сільського господарства, зростання інвестицій в будівництво та розвиток машинобудування. Така позитивна динаміка змін на Харківщині відбулася завдяки економії бюджетних коштів у 2018 році, говорять в обласній державній адміністрації. Саме в 2018 році нам вдалося зорієнтувати програму соціально-економічного розвитку і побудувати її так, щоб вона мала і економічний важель зростання і соціальну направленість. Також голова обласної держадміністрації зазначила, що економія дала змогу завершити ті об'єкти, які не планували, або ж відремонтувати ті, на які бюджетних коштів не вистачало. За словами директора департаменту економіки і міжнародних відносин, 4400 робочих місць було створено в промисловості, де середня заробітна платня склала більше 9000 гривень. Досить непогані темпи демонструють Харківський аеропорт. За рік у нас плюс 11 нових авіарейсів, плюс 19% пасажиропотоку. І хочу зазначити, що вперше, знову таки, за історію існування аеропорту, в червні планка пасажирів була вище, ніж 100 тисяч. Усього за рік пасажиропоток Харківського аеропорту збільшився і склав майже 1 мільйон, говорять у ХОДА. Щодо змін у сільському господарстві, тут Харківська область посіла перше місце по збору соняшнику, а по тваринництву – п'яте. Дохідна частина нашого обласного бюджету виконана. Це загальний фонд спеціальної дотації субвенції з державного бюджету виконано на 100,6%. Сума виконання склала 16 мільярдів 185 мільйонів 931 тисяча 307 гривень. Виконані майже всі джерела наповнення, як по загальному, так і по спеціальному фонду. Отримані дотації з державного бюджету на 100%. Така ж сама політика із економії бюджетних кошт буде і у 2019 році. Зазначили у ХОДА. Христина Осика, агентство телевидения новости.